Вітаємо вас, шановні любителі футболу із Харкова, де за декілька хвилин повинен розпочатися уже черговий поєдинок всеукраїнського чемпіонату в дев'ятку і передусім Кубка Харкова. І зрештою у цьому протистоянні зійдуться команди Мережа Кафе Буфет та MFC ProDirect. Лунає у нас стартовий свисток від рефері і ми розпочинаємо це футбольне протистояння. Для вас його коментуватиме Богдан Костюк і першим із центра поля розігрують м'яч саме номінальні господарі у цих оранжевих маніжках, які представляють команду Мережа Кафе Буфет, і саме з них ми і розпочнемо оголошення дійових осіб у цьому матчі. Отже, голкіпер, перший номер Юрій Долгополов, далі польові гравці, 11-й Олег Дарієнко, 7-й Євген Марченко, 3-й Станіслав Попов, 8-й Єгор Сороковой, 10-й Олександр Теріохін. Ми всі ProDirect у традиційних синьо-чорних кольорах виходять на цей матч і їхній склад виглядає таким чином. Отже, 6-й номер Леван Акобія, 5-й Олександр Бакланов, 4-й Сергій Жигачий, 10-й В'ячеслав Калашник, 7-й номер капітан команди Ілля Кушніренко та 11-й Максим Скляр. Ну що ж, завершили ми із усіма протокольними формальностями і тепер можемо справді зосередитись безпосередньо на подіях на футбольному полі. Матч обіцяє бути дуже-дуже цікавим. По-перше, нам потрібно все ж знайомитися із гравцями обох команд. І попри те, що MFC ProDirect, номінальні гості, це уже затятий і досвідчений боєць чемпіонатів дев'ятку. І, здавалося, немає потреби представляти цю команду. Але все ж таки колектив лише в останню мить вирішив заявитися на кубок. І при цьому основним своїм завданням вважає таки експерименти та підпускання молоді до основного складу цієї команди. Тому деякі з гравців все ж таки не мають великого досвіду у нашому чемпіонаті в дев'ятку. І тому з ними також потрібно знайомитися. А тоді натомість Мережа Кафе Буфет, команда в оранжевих маніжках, номінальні господарі, вони також уже, в принципі, провели один матч в рамках нашого турніру. Вони вже зіграли поєдинок першого туру Кубка Харкова в дев'ятку і, зрештою, зустрічалися вони із іншою командою групи D, МФК Ротор Маш, і все ж таки зазнали поразки із рахунком 3-6. Тому все ж таки перший млинець вийшов головким для цього колективу, але все ж таки ми будемо продовжувати знайомитися з цією командою, і якщо вдасться здобути очки сьогодні у протистоянні із чинним чемпіоном Харкова, це буде достатньо хорошим досягненням для команди Мережа Кафе Буфет, але в будь-якому випадку все ж таки для дебютантів, для новачків, все ж таки головним завданням, напевно, є призвичайтеся до нашого турніру, дещо обкатати свій склад і переглянути можливість все ж таки заявки на регулярний чемпіонат уже з наступного сезону, і напевно саме з таким завданням виходять практично всі новачки Кубка Харкова в дев'ятку, і не виключені, що такими є і номінальні господарі цього протистояння. Поки що в нас певно такою перевагою на старті матчу володіють саме номінальні гості. Це, в принципі, було прогнозовано у зв'язку із статусом фаворита не тільки у цьому матчі, а й загалом у турнірі. І все ж таки іще одним аргументом на користь заявки на Кубок Харкова в дев'ятку команда MFC ProDirect все ж таки вважала можливість зустрітися із достатньо сильними суперниками, якими безперечно є інші команди, які представляють регулярний чемпіонат дев'ятку, які також заявилися на Кубок. Це, власне, і Роганський Юнайтед, і Символ,
І, безперечно, також виділяється з-поміж усіх новачків команда BVM, яка сьогодні вже провела свій поєдинок в рамках цього ігрового дня і дебютувала в рамках нашого турніру в дев'ятку, і при цьому не залишило жодних шансів для своїх опонентів, якими у тому матчі були гравці футбольного клубу Безлюдівка, а в нас тим часом рахунок стає відкритим. Прекрасний гол забиває уже на 5-й хвилині зустрічі голкіпер команди MFC Protarik Олександр Бакланов. Зрозуміло, що він є польовим гравцем, але за відсутності основного воротаря все ж таки було вирішено саме його поставити в рамку воріт. І ось його підключення до атаки все ж таки принесло свій результат. Прекрасний гол, прекрасний удар із дальньої дистанції. І сьогодні ми з вами вже побачили один шедевр в рамках цього ігрового дня. І було це справді в першому матчі між командами PVM та ФК Безлюдівка. І там справжній шедевр забив Олексій Сагайдаченко, голкіпер команди PVM. Було достатньо оригінально розіграно вільний удар. І якщо у вас буде можливість, обов'язково перегляньте цей гол, оскільки він справді заслуговує на це. А натомість в нашому матчі рахунок стає справді уже 0-1 на користь MFC Protarik. Вони безперечно є фаворитами, але, як уже і було зазначено капітаном цієї команди, завдання виграти цей турнір, мається на увазі кубок, для колективу все ж таки не стоїть. Якщо вдасться, будь ласка, але якщо ні, то все ж таки ставку зроблено на регулярний чемпіонат, і дуже хочеться команді MFC Protarik повторити своє ж досягнення минулого сезону, захистити чемпіонство, і це, напевно, було би дуже-дуже пристойним результатом за підсумками сезону весна-літо 2017. А натомість, тепер ми вже з вами побачимо, чи вдасться хоча б переломити хід цієї зустрічі номінальним господарям. Вони намагаються контролювати м'яч, але поки до ніяких особливо небезпечних моментів біля воріт Олександра Бакланова справа поки що не доходила. Ось іще один удар по воротах, але поки що практично усім пострілам від номінальних господарів бракує точності. Для Кушніренко йде неточний пас, помиляється, і зрештою буде аут на чужій половині поля для номінальних господарів. Олександр Тарьохін розіграє аут. Де по флангу. Ні, перепрошую, лише зараз Олександр Тарьохін віддавав передачу. Натомість в минулому епізоді зіграв Олег Дарієнко. Але в будь-якому випадку це не має особливого значення, оскільки та атака від команди мережа кафе «Буфет» нічим особливо не запам'яталася. А натомість ми бачимо серію ударів із достатньо небезпечної відстані від гравців у синьо-чорних футболках. Але всі ці удари були в останню мить заблоковані оборонцями в оранжевих маніжках. Максим Скляр повертає на Олександра Бакланова. Той віддає діагональну передачу на правий фланг, але вона не проходить. Її прочитали гравці в оранжевих маніжках. І, зрештою, ось такий удар завдає уже Олександр Терьохін із дуже далекої дистанції, але при цьому влучає у гравця суперників і заробляє кутовий для своєї команди. Нікуди не поспішаючи, футболісти команди мережа «Кафе Буфет» прямують до кутової позначки. І, зрештою, це стандартне положення виконуватиме Євген Марченко. Відпасовує дещо назад, але відверто дуже-дуже не виходить удар у Олександра Терьохіна. Відверто звалюється в нього м'яч з ноги, не впіймав шкіряного як слід 10-й номер команди господарів. І, як наслідок, м'яч справді полетів явно не так, як того очікував Олександр. Знову ж таки, MFC Protarik захоплює м'яч, демонструючи свою позиційну атаку. Все ж таки помітна певна різниця у класі між обома командами, і попри те, що немає цілого ряду основних виконавців у команди MFC Protarik, але в будь-якому випадку все ж клас явно у них повище, аніж їхніх сьогоднішніх опонентів, але за рахунок самовіддачі, за рахунок настрою
принципі, номінальні господарі можуть створити серйозні проблеми для чинного чемпіона Харкова, але для цього потрібно як мінімум перестати помилятися. Ось так от біля власного штрафного майданчику, як це роблять гравці у оранжевих маніжках. Ілля Кушніренко виконує аут. Входить передачу свого партнера. Не вдається обіграти відразу двох суперників, Сергію Жигачеву. Може таки Ілля Кушніренко прекрасно діє у відборі, в центрі поля, але віддає дещо неточний пас. Щоправда, його підстраховує свіжий партнер по команді. Леван Акобі, Олександр Бакланов, знову віддає на Іллю Кушніренка. Знову ж таки, Жигачев намагається якось надзвичайно технічно обіграти свого суперника, і цього разу Філіп Зідана намагався виконати четвертий номер команди гостей, але не вдалося його зробити, щоправда, це не завадило команді Продарик продовжити свою атаку, але сам уже Сергій Жигачев, перебуваючи на дальній стійці, не зумів замкнути цей прекрасний пас від свого ж партнера і не зумів подвоїти перевагу команди гостей у цьому матчі, але натомість свій шанс уже отримує інший гравець у синьо-чорних кольорах Максим Скляр після неймовірної, жахливої помилки гравців в оранжевих маніжках отримав можливість вийти фактично на побачення з голкіпером Максим Скляр, але влучив у стійку боріт. І ще один удар із дальньої дистанції від Олександра Бакланова. І пам'ятаємо, чим закінчився попередній такий постріл. Надзвичайно красивим голом на 5-й хвилині. І той забитий м'яч поки що залишається єдиним у цьому протистоянні. Значно цікавіше у нас розгортаються події у цьому матчі, аніж у попередньому поєдинку, який, власне, передував поточному протистоянні. У тому матчі все було вирішено фактично з перших же хвилин. І все було помітно, як тільки захопили ініціативу футболісти PVM і фактично до останньої миті, до останньої секунди, до фінального свистка від арбітра вони не залишали жодних шансів для свого опонента, для футбольного клубу «Безлюдівка». І справді, в другому таймі вже почали дещо в своє задоволення грати одні із фаворитів Кубка Харкова в дев'ятку, команди PVM, при цьому дозволяючи достатньо багато для своїх суперників, і, зокрема, біля власних воріт. Але на підсумковому результаті це особливо не відзначилося. Так, підсумковий рахунок 13-3, але є таке враження, що було б на те бажання команди PVM, вони б забили і 20 голів, і навіть більше. Але все ж таки другий тайм уже відверто на холостих опертах провела ця команда, і зрештою, зокрема, NFC Продайрис, які також вважаються одним із фаворитів Кубка Харкова в дев'ятку, мали змогу поспостерігати за грою свого, напевно, конкурента у можливого конкурента у боротьбі за трофей у цьому турнірі. І мали вони змогу зробити власні висновки із того матчу. А натомість у нас атакує мережа кафе «Буфет», і ще один удар із дальньої дистанції завдає Олександр Дерьохін. Відверто він не влучає по воротах, поки що ніяк не вдається налагодити приціл у цьому матчі 10-му номеру команди господарів. Він є чи не найактивніший у цьому матчі, і вже удари три. Якщо мене не зраджує пам'ять, він завдав по володінню Бакланова. Але жоден із них ще в рамку воріт не влучив. А тим часом який момент отримують номінальні господарі. Уже Леван Акобі рятує свою команду від пропущеного м'яча, оскільки дещо авантюрно зіграв цю ситуацію Олександр Бакланов. Так, він частенько підключився до атак своєї команди, але в минулих епізодах партнери не помилялися при передачах, і це, зрештою, створило певні проблеми для Бакланова, оскільки він не встигав повернутися в рамку власних воріт і не встигав завадити цьому можливому пропущеному м'ячу. І, зрештою, на допомогу своєму голкіперу прийшов шостий номер MFC Продерек Леван Акобі. Він підстрахував Олександра Бакланова і головою вибив м'яч вже із порожніх воріт. Ну що ж, ми в принципі помітили, в чому полягають шанси команди мережа кафе «Буфет» на сьогоднішній матч. У нас беруть тайм-аут номінальні господарі, аби внести певні такі тактичні перестановки.
Поки що вони горять 0-1, але абсолютно безнадійними вони не виглядають. Є шанси, яким потрібно користатися, і тоді ми з вами справді побачимо дуже-дуже цікавий футбол у виконанні обох команд. Відновлюється у нас гра. Від воріт Юрій Довгополов, але не вдається зачепитися за шкіряний на чужій повні поля за оранжевих маніжках, і потрібно буде все розпочинати спочатку. Аут біля власного карного майданчика. Розігрує Олег Карієнко із ближнім, із Олександром Терьохіном. Ще одна дальня передача, але там на протилежному фланзі абсолютно нікого із партнерів не було, аби відгукнутися на цей пас. Ілля Кушніренко розпочинає чергову позиційну атаку своєї команди. Олександр Бакланов, передача по флангу. Хороший момент, може бути удар по воротах і все-таки не вдається, знову ж таки, перебрати м'яч у сітку воріт. На дальній стійці, здається, перебував В'ячеслав Калашник. І мав він всі шанси забити вже в порожні ворота, але, схоже, дещо в спину була віддана йому ця передача, дещо зловили його на протиході партнери по команді. І саме тому не вдалося подвоїти рахунок у цій ситуації. Це MFC Pro Direct. Сергій Шигачев. Діагональне переведення, перепрошую, на протилежний фланг, але знову помиляється Бакланов. Щоправда, сам же і виправляє свою ж помилку, знову Жигачев. Схоже, залишає м'яч у межах поля і лише зараз випускає, щоправда, в цьому епізоді вже було порушення правил. Проти нього, попри те, що арбітр перебував на дальній бровці, але все-таки прийняв, як на мене, правильне рішення, оскільки оператор і камера були значно ближче до цього епізоду, і було цілком помітно, що м'яч усією своєю площиною не пересік бокової лінії. І саме тому аут призначати в цій ситуації явно не можна було. Сергій Жигачев вибиває м'яч головою за лицеву лінію, а отже буде кутовий для команди мережа «Кафе Буфет». А з тим часом уже добігає до свого завершення перший тайм у цьому протистоянні. Рахунок поки що 0-1 на користь MFC Pro Direct, але свої шанси номінальні господарі мають. І головна проблема поки що перебуває у реалізації цих моментів. Щоправда, свої нагоди для того, аби ще збільшити свою перевагу в рахунку, мали і номінальні гості, гравці у синьо-чорних кольорах. Щоправда, і їм в останній момент, уже в завершальній фазі атаки, постійно чогось бракувало. Олександр Терьохін. Удар по воротах, достатньо підступний, але Олександр Бакланов спокійно справляється із цим пострілом. Жигачев проривається до чужих воріт, і був фол проти нього. Цим явно не погоджується гравець команди господарів Олег Дарієнко. Але арбітр все ж таки приймає рішення призначити штрафний на користь. MFC Pro Direct, Олександр Бакланов проводить на протилежний фланг. Леван Акобія, знову Бакланов, портає назад, уже абсолютно нікуди не поспішаючи. Номінальні гості дочікують до завершення цього першого тайму, але подібні помилки все ж не дозволено розкіш, оскільки помітили ми вже, що контратаки від мережі «Кафе Буфет» можуть бути дуже-дуже небезпечними. Цього не можна сказати про подібний минулий епізод, минулу контратаку, а натомість відповідь від MFC Pro Direct була дуже-дуже хорошою. І ще один шанс марнує Сергій Жигачев, пробиваючи із надзвичайно вигідної позиції вище воріт. Левана Кобія. Ще один удар по воротах, і тепер уже Юрій Довгополов відбиває м'яч.
Олександр Бакланов. Неточне переведення на Іллюку Шміренка. Олександр Терьохін переводить м'яч на протилежний фланг. Одна з останніх атак, одна з останніх спроб команди мережа кафе «Буфет» зрівняти рахунок ще до перерви, оскільки у нас вже завершується основний час першого тайму. І отримують аут. Все ж таки гравці в оранжевих маніжках. Єгор Сороковий повертає на Терьохіна. Той помиляється і зрештою це може бути хороший момент для Жигачева, але ще один. Фол і ще один. Порушення правил проти четвертого номера команди «Продайрект». І тепер уже в цьому не може бути абсолютно жодних сумнівів. Абсолютно не сперечається із подібним рішенням від рефері гравці у оранжевих маніжках, але при цьому арбітр не дозволяє виконати штрафний удар команді МФС «Продайрект», оскільки основний час першого тайму сплив і все ж таки команди йдуть на перерву. Ми також відпочинемо і за декілька хвилин повернемося до цього надзвичайно цікавого протистояння. Ні, перепрошую, все ж таки це був не свисток на перерву, це був тайм-аут, те, що не розібрався я, відверто перепрошую, і все ж таки свою можливість для штрафного гравці МФС «Продайрект» отримали, виконали подібний стандарт і продовжуються їхні атаки, які підступний удар з-під захисника завдає Леван Акобі, але на місці голкіпер команди мережа кафе «Буфет» і зрештою вдалося відбитися номінальним господарем у цій ситуації після такої масованої атаки від МФС «Продайрект». Аут виконують уже господарі поля. Ще один неточний, абсолютно неточний пас від Терьохіна. І цього разу вже арбітр дає все ж таки свисток на перерву. Уже дещо я випередив події у цьому матчі. Лише зараз команди йдуть уже на перерву. Мається на увазі не тайм-аут, не короткий перепочинок, а перерва між двома таймами. І зрештою відпочинемо і повернемося до цього матчу, рахунок у якому після першого тайму зберігається 0-1 на користь МФС «Продайрект». Лунає свисток від арбітра і у нас розпочинається друга половина гри у рамках Кубка Харкова в дев'ятку. І в цьому матчі зустрічаються команди мережа кафе «Буфет» та МФС «Продайрект». І відразу ж із удару у нас розпочинається другий тайм. Олександр Бакланов, саме так, саме автор поки що єдиного забитого м'яча в нашому матчі. Задавав іще одного удару із дальньої дистанції, але цього разу не вдалося досягти того ж результату, як і на п'ятій хвилині матчу, коли саме і був забитий достатньо красивий гол від Бакланова. І попри те, що він є за своїм амплуа голкіпером, але він, саме він є поки що справді автором наразі єдиного забитого м'яча у цьому протистоянні. Достатньо цікава ситуація, неординарна. І саме із подібного співвідношення сил команди розпочинають другу половину цієї зустрічі. Пробиває над перекладиною в цій ситуації Леван Акобія. І якщо говорити про перший тайм, якось коротко, якось підсумувати його, то переважно в рівній боротьбі відбувався матч.
із невеликою перевагою. МФС Продайр і за кількістю ударів по воротах, і за контролем м'яча, і за небезпечними моментами, безперечно. Але все ж таки, поки що, ми бачимо справді достатньо рівний футбол, достатньо конкурентний. І будемо сподіватися, що і надалі в другому таймі ми з вами насолоджуватимося подібним видовищем, яке нам демонструють футболісти мережа «Кафе Буфет» та «МФС Продайрек». Ще раз нагадаю, що не основний склад у чинного чемпіона Харкова, команди в синьо-чорних кольорах. Все ж таки не ставлять вони перед собою завдання будь-якою ціною виграти кубок. Ставка зроблена справді на регулярний чемпіонат. Тому бачимо, що все ж таки вони використовують цей турнір саме як полігон для експериментів, для випробування якоїсь молоді, новачків. Але навіть вони виглядають достатньо солідно на фоні цього опонента, на фоні команди мережі «Кафе Буфет». Вони вже свій дебютний поєдинок в цьому турнірі провели, поступилися МФК «Ротормаш» з рахунком 3-6, але в цьому матчі все ще може скластися інакше для номінальних господарів. Вони свої шанси мають, але поки що ніяк до пуття довести вони їх не можуть. Левана Коб'я, хороша передача п'яткою, і вона відрізає фактично двох гравців суперників, але Ілля Кушніренко, який завдавав завершальний удар, все ж таки пробуває над перекладиною і знову ж таки м'яч пролітає дуже-дуже високо. Зрізався м'яч ноги у капітана команди гостей. І ще один момент. Калашник не реалізовує вихід сам на сам. Долгополов виходить переможцем із цієї дуелі. Неправильно було введено м'яч за бокової лінії В'ячеславом Калашником, і тому право на аут із того ж таки місця отримали саме гравці в оранжевих маніжках. З м'ячем Євген Марченко переводить на протилежний фланг. Кавой. Але він віддає неточний пас на партнера, щоправда вдається зробити аут. З м'ячем залишатиметься гравці мережі «Кафе Буфет». Ще один удар по воротах, і цього разу Марченко завдає його, але на заваді м'яча стає Леван Акобія. Кутовий буде на користь номінальних господарів. Марченко, і ще один удар по воротах, і навіть дві спроби з меж карного майданчика, і абсолютно не заважали йому оборонці суперників, але він свій шанс не використав, на відміну від гравців МФС Продарі. Вдвох на одного голкіпера вийшли Олексій Жигачев та Леван Акобія, і четвертий номер команди Продайрект, який у першому таймі не реалізував декілька справді 100% шансів, цього разу вирішив все ж таки віддати передачу на партнера, і Леван абсолютно спокійно визначається голом уже в порожні ворота. Рахунок стає 0-2, і нарешті стається те, чого ми так довго чекали, оскільки шанси команда Продайрект мала достатньо ще в першому таймі, аби подвоїти свою перевагу, але ніяк не вдавалося цього зробити. Але відразу за другим голом, як бачимо, прийшов і третій. Левана Кобія знову ж таки прекрасна гра у виконанні шостого номера МФС Продайрект, і рахунок стає 0-3. Ну що ж, дещо так поплили, бачимо, гравці в оранжевих маніжках, пропустили вони другий гол, і це явно не вписувалося в їхні плани на другий тайм. Але тепер уже гандикап складає цілих 3 м'ячі, і відіграти їх проти такого справді серйозного суперника буде не так уже й просто. Але час ще є, безперечно, ще більше 10 хвилин ігрового часу у другому таймі є в розпорядженні як одних, так і інших, аби змінити рахунок на табло. І хотілося б дуже команді мережі «Кафе Буфет» відібрати очки у чинного чемпіона Харкова, і це було б достатньо хорошим досягненням, і хотілося б набрати перші залікові пункти в рамках Кубка Харкова в дев'ятку. Поступилися вони в першому матчі, і перший млинець вийшов достатньо гливким, але хотілося б перервати.
подібну серію гравцям в оранжевих маніжках, але поки що це не вдається зробити. Ми всі про Дарект, особливо окрилені після двох поспіль забитих м'ячів Левана Акобі. Все ж таки продовжують нестися вперед і абсолютно не збираються зупинятися. Олексій Жигачев розігрує аут на власній повні поля з Олександром Баклановим. Дає він передачу на Калашника. Удар по воротах і з певними проблемами, але справляється. Юрій Долгополов не надто був сильний цей постріл від Іллі Кушніренка, але, схоже, не бачив момент удару. Воротар команди господарів і лише в останню мить ось так от незграбно ногами зумів відвести загрозу від власних воріт. А друга спроба від Олексія Жигачева вже була аж надто невдалою, аби загрожувати володіння Юрія Долгополова. Євген Марченко заробляє ще одну ан для своєї команди, цього разу на чужій половині поля. Розіграє м'яч з партнером. Олег Дарієнко все ж таки знаходить Марченка. Той залишається з м'ячем, переводить на правий фланг. Пробиває 10-й номер, достатньо підступно Олександр Терьохін. Але все ж таки переводить м'яч на кутовий. Над перекладиною Олександр Бакланов. Розігрують корнер. Футболісти у оранжевих маніжках, але затягнув, як на мене, із ударом. Олег Дарієнко. Була в нього можливість пробити першим же дотиком, але він вирішив покращити свою позицію, і це до добра не привело. Оскільки в нього відібрали м'яч, і в контратаці команда МФС Продарик забиває вже свій четвертий гол у цьому протистоянні. І тепер уже лік своїм забитим голам у цьому матчі відкриває В'ячеслав Калашник. А нас тим часом перше попередження в цьому матчі, і навіть не одна жовта картка, а відразу дві. Відразу дві для Олега Дарієнка, і таким чином рефері вилучає гравця мережі кафе «Буфет». Дещо ми не розібралися, чому, власне, так сталося. Будемо вже по ходу поєдинку дізнаватися, що ж там відбулося між Олегом Дарієнком та рефері. І зрештою це означає, що декілька хвилин тепер уже гратимуть в меншості футболісти в оранжевих маніжках, і потім уже склади вирівнюються. Але в будь-якому випадку без одного із своїх основних гравців змушені вже догравати сьогоднішній поєдинок. Номінальні господарі. Порушення правил цього разу вже з боку футболістами МФС ProDirect. І штрафний абсолютно незрозуміло використовують номінальні господарі. Зрозуміло, що потрібно якось витримати ось ці декілька хвилин, поки команда грає в меншості, але можна було би дещо потримати м'яч і дещо більше ігрових хвилин і ігрових миттєвостей виграти таким чином. Але було прийнято рішення вибити м'яч просто подалі, і тепер уже бачимо, що відверто насіли на оборону суперника. Гравці у сині-чорних кольорах, Левана Кобі, Олександр Бакланов, удар по воротах і оформлює дубль. Голкіпер команди ProDirect. Зрозуміло, що це польовий гравець, але в сьогоднішньому матчі він виконує обов'язки голкіпера і при цьому виконує їх більш ніж вдало. Рахунок стає 0-5 на користь команди ProDirect. І так як було забито м'яч, то тепер уже мають право випустити п'ятого вже гравця на заміну футболістів в оранжевих маніжках. І тепер уже в рівних складах ми спостерігатимемо цю гру. Тепер уже рахунок 0-5, і, в принципі, особливих шансів на те, аби відігратися у команди мережі кафе «Буфет», як на мене, все ж немає. Оскільки, по-перше, відсутній тепер уже Олег Дарієнко, один із найбільш активних гравців, але давайте все ж таки
Не будемо поспішати із висновками, команда, мережа кафе-буфет навіть за відсутності Олега Дарієнка забиває гол. Рахунок стає 1-5 і, зрештою, скорочить відставання. Гравці оранжевих маніжках Євген Марченко відзначається забитим м'ячем. Знову ж таки, достатньо активно підключився вже традиційно для цього матчу Олександр Пакланов до позиційної атаки своєї команди. Не встиг повернутися і таким чином відкрив вже порожні ворота для Євгена Марченка. І цього разу вже футболісти мережа кафе-буфет змогли скористатися подібним шансом. І ще один удар по воротах, але достатньо швидко повертає собі перевагу в 5 забитих м'ячів, синю-чорні, і забиває в цій ситуації Сергій Жигачев. Нарешті він відкриває лік власним забитим м'ячам у цьому турнірі. Кубок Харкова в дев'ятку. Сьогодні мав уже чимало моментів. Четвертий номер команди «Продарик», але жоден із них він не міг реалізувати. І ось на 32-й хвилині ігрового часу він все ж таки забиває перший гол для себе і шостий загалом для команди. Ілля Калашник. Де на лівий фланг Сергій Жигачев. Ух, як технічно прибирає Євгена Марченка. Четвертий номер NFC «Продарик», але потім уже розвинути атаку не вдалося, натомість відповідь від команди мережа кафе-буфет стає результативною. Забиває Олександр Терьохін і прекрасний удар вдається 10-му номеру команди в оранжевих маніжках. Справді дуже-дуже хороший гол. І 2-6 у нас стає рахунок. Останні хвилини відверто веселий футбол у нас пішов. Атака на атаку, гол на гол і цілу зливу забитих м'ячів ми з вами спостерігаємо. Будемо сподіватися, що до самого фінального свистка команди з нас продовжують радувати подібним голепадом, якщо можна так виразитися. Але єдине, що, напевно, засмучує пересічного вболівальника під час перегляду цього матчу, це відсутність інтриги. Оскільки справді рахунок 2-6, але ніби подивіться 3-6 кожного разу, як я намагаюся поховати команду мережа кафе-буфет, сказати, що в них уже немає шансів, як вони скорочують відставання в рахунку, як вони все ж таки присоромлюють мене за подібні слова, і бачимо, що шанси вони є. У номінальних господарів не варто раніше часу хоронити цю команду, і вони ще поборяться сьогодні з MFC «Продарик». 3-6, 3-6 робить рахунок Олександр Терьохін, але справді своїм голом відповідають уже гравці MFC «Продарик». Дуже цікавий, дуже результативний футбол у нас пішов, і тепер уже відзначається забитим м'ячем Максим Скляр. Він також відзначається першим голом за сьогодні, і рахунок стає 3-7. Ось «Продарик», у нас ще одна перерва, ще один тайм-аут, беруть номінальні господарі. Вдалося їм розмочити рахунок і забити цілих 3 голи в інтервалі якихось 3-4 хвилин, але інша справа, що при цьому вони і пропустили 2 м'ячі за ці самі 3-4 хвилини, і якогось особливого прогресу у рахунку ми не спостерігаємо. Із 0-5 стало 3-7, і це не особливо той краще для номінальних господарів. Але час ще є. Команда показала, що може боротися на рівних із MFC «Продарик». І якщо налагодити певні дії в обороні, перестати пропускати настільки регулярно від синьо-чорних, то, в принципі, можна буде і відновити інтригу в цьому матчі. Зачепитися за очки буде дуже складно, але справді інтрига може повернутися у це протистояння. Але не можна ось так от помилятися на власній же половині поля. Скляр повертає назад. Ілля Кушніренко. Підключає Олександра Бакланова. Акобія. Хороша комбінація. Один дотик і м'яч опиняється в сітці воріт. Прекрасна комбінація у виконанні синьо-чорних. І рахунок стає 3-8. Забиває, знову ж таки забиває Максим Скляр, оформлює він дубль в інтервалі якоїсь хвилини.
І за кількістю забитих м'ячів він нас доганяє. Левана Акобію та Олександра Бакланова. Ще один шанс для Скляра. Міг він навіть виходити в лідери своєї команди за кількістю забитих м'ячів у цьому матчі, але... Але він все ж таки забуває. Левана Акобія міг би сам оформити хет-трик, але... Зіграв на партнера, зіграв відверто, не егоїстично. І таким чином рахунок стає 3-9. На користь МФС Продар, хет-трик для Максима Скляра. Справді, якоїсь хвилини знадобилося 11-му номеру синьо-чорних, аби забити цілих 3 голи у ворота Юрія Долгополова. І ці голи, напевно, вже остаточно ховають команду мережа кафе «Буфет». Але, як би там не було, команда продемонструвала достатньо цікавий футбол сьогодні. Особливо в першому таймі вони відверто на рівних боролися із чинним чемпіоном регулярно чемпіонату Харкова, всеукраїнського турніру в дев'ятку. І після першої 20 хвилин рахунок був лише 0-1 на користь номінальних гостей. Але в другому таймі вже відверто посипалися, відверто не вистачило сил гравцям у оранжевих маніжках. І при цьому відверто, напевно, підкосило вже остаточну команду вилучення одного із лідерів, Олега Дарієнка, і вже після цієї червоної картки особливих шансів у номінальних господарів цієї команди мережа кафе «Буфет», напевно, і не було. А тим часом вже 10-й гол забивають номінальні гості. Вже кількість голів їхніх у цьому матчі доходить до двозначного числа. І Ілля Кушніренко також забиває, і він таким чином стає вже останнім гравцем у заявці команди NFC ProDirect, який відзначається забитим голом у цьому протистоянні. І це, зрештою, означає, що тепер уже жодного подібного футболіста у команди в синьо-чорних кольорах немає. Достатньо хороше досягнення, а Ілля Кушніренко завершає іще одну прекрасну комбінацію виконання своєї команди. І Ливан Акобія натомість віддає вже свій черговий гольовий пас, вже черговий асист на партнера, і таким чином рахунок стає 3-11 на користь MFC ProDirect. Уже не вперше, навіть за сьогоднішній ігровий день, стається так, що одна із команд досягає достатньо хорошого результату. Давайте я все ж таки завершу свою думку дещо згодом, оскільки іще один красивий гол забивають номінальні гості. Головою відзначається В'ячеслав Калашник, і він у нас оформлює дубль. Справді, у першому матчі, в цьому ігровому дні, між командами PVM та Безлюдівка, номінальні господарі досягли достатньо хороший результат в тому плані, що всі гравці, які є у заявці цієї команди, відзначилися як мінімум одним забитим м'ячем. І тепер уже інша команда, MFC ProDirect, повторює їхнє досягнення. І варто нагадати, напевно, авторів забитих м'ячів хет-триком у складі команди гостей відзначився Максим Скляр. І при цьому на все про все йому хватило якоїсь хвилини ігрового часу. Далі дублями відзначилися Ливан Акобія, Олександр Бакланов, навіть голкіпер, номінальний голкіпер цьому матчі команди MFC ProDirect, також відзначився двома забитими м'ячами. В'ячеслав Калашник, на його рахунку також дубль. І капітан команди Ілля Кушніренко не відстав від цілої когорти партнерів по команді, які відзначилися двома голами у цьому матчі. І ще один гол на рахунку у Сергія Жигача, тоді як у команди мережа кафе «Буфет» дубле відзначився Олександр Терьохін. І ще один гол на рахунку Євгена Марченка. Це, власне, всі герої цього поєдинку, які справді відзначилися у позитивному ключі за рахунок забитих м'ячів. Але також ще варто нагадати, що із 29-ї хвилини явно не помічник для своєї команди Олег Дарієнко. Він отримав 2 поспіль жовті картки і, зрештою, був вилучений. А в нас тим часом вже на останній хвилині ігрового часу команда в оранжевих маніжках отримає достатньо хорошу нагоду, аби відзначитися іще раз, хороший штрафний і біля м'яча.
Олександр Теріохін. Спроба перекинути голкіпера, але Олександр Вагано був готовий до подібного розвитку подій. Левана Кобія заробляє штрафний, але все ж таки рефері на цьому дає і фінальний свисток. Саме ось так у нас завершиться вже другий поєдинок в рамках цього ігрового дня. І команди, які представляють групу D у рамках Кубка Харкова в дев'ятку, все ж таки розходяться із рахунком 3-12 на користь MFC ProDirect. І все ж таки лише в першому таймі номінальні господарі, команда в оранжевих маніжках, мережа кафе Буфет, змогли нав'язати якусь серйозну та конкурентну боротьбу своєму супернику, але вже в другому таймі клас чинних чемпіонів Харкова все ж таки дався в знаки, і навіть попри відверто не основний склад MFC ProDirect, все ж таки саме синьо-чорні здобувають більш ніж впевнену перемогу у цьому матчі. Отже, підсумкові цифри на табло 3-12, і зрештою свою першу перемогу в рамках Кубка Харкова в дев'ятку здобувають саме футболісти MFC ProDirect. Ще ми їх безперечно вітаємо, і на цьому ми будемо завершувати нашу трансляцію. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.